Важливо, що пацієнтку стабілізували. Стан інших постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. У медзакладах Дніпра лікарюють 5 рятувальників, які потрапили під ворожий ракетний обстріл на Дніпровському литовищі. Найтяжчі поранення отримала речниця ДСНС області Євгенія Дудка. Проте вона вже прийшла до тями. Як почуваються наші рятувальники, Анастасія Вільхова розкаже. Буквально 2 секунди і просто шалений вибух, і пиль, і пилюка стовбом, і я опинився в якомусь проміжку між бетонному. Микола серед тих, хто поїхав гасити пожежу в аеропорт. Хоча й працює у ДСНС вже з десяток років, досвід ліквідації ракетного удару перший. Згадую, 10 квітня зранку виїхали на ліквідацію пожежі в аеропорту. Коли почули оголошення про повітряну тривогу, одразу ж пішли до укриття. Чекали відбою. Поки ми чекаємо, пожежа розповсюдилась вже на поверхню. От. І коли вже було відбій повітряної тривоги, ми всі повернулися до виконання своїх обов'язків, знову приїхали на те місце, знову ж таки ліквідували пожежу. Але коли ми перебували всередині, ми почули по рації, що повітряна тривога. Декілька секунд і поблизу рятувальників пролунав шалений вибух. Я сів на секунду і просто так подумав, чи все, чи не все. Зрозумів, що не все. Думаю, досить сидіти, треба тікати, бо може другий раз прилетіти. І вибіг уже зі склизького приміщення. Рятувальники опинилися майже в епіцентрі вибуху. Миколі пощастило, в нього лише осколкові поранення. У мене застряг в правому бедрі, стегні, от, і ліву ногу також заділо, але там не застряло, пройшов. Тобто, і до речі, коли мені вже показали шолом мій, я його не бачу вже потім. У мене справа на шоломі така добра, така дирочка. І якби я був на шоломі, то я б думаю, вже, мабуть, і не розмовляв би. І от тоді я вже зрозумів, чому я не чую на праве вухо. Погано чую, але сказали, все минеться. Незважаючи на травми та пережитий шок, чоловік в доброму гуморі. Ділиться він з династії пожежників, тому справу кидати аж ніяк не збирається. Бажання є велике. Поламати руки і ноги тим, хто ці ракети запускає. Разом з Миколою на завданні був його колега Ігор. Він пройшов далі у приміщення, тому залишити його одразу не зміг. Безпосередньо від епіцентру вибуху, я не знаю, я взагалі всім кажу, я не знаю, як ми взагалі залишились живими. Тому що вибух трапився десь від мене максимум метрів 7. Я самий дальній був. Після вибуху, що одразу така голова, не розумієш, чи ти живий, чи ти вже не живий. Потім очі відкрию, розумію, що все бачу. Коли Ігор вибирався із руйнованої будівлі, побачив пораненою свою наречену, речницю ДСНС області Євгенію Дудку. Вона була без свідомості. Почав намагатися її витягати, але в цей момент вже ноги підвели. Я поруч на неї впав, покликав хлопців на допомогу. Дякую, слава Богу, со мною була аптечка персональна. Наші товариші прийшли, надали Євгенії першу домедичну допомогу. Серед постраждалих стан Євгенії найтяжчий. Ігор каже, вона перед трагедією хотіла зняти бронежилет, але саме він її врятував. Проте один уламок все ж таки залетів під нього. На сьогоднішній день загрози життю цих людей немає. Це мінно-вибухові поранення, всі необхідні оперативні втручання зроблено. Якісь говорити прогнози на сьогодні до повної виписки і стабілізації ми не маємо права. Нині Євгенія вже прийшла до тями, спілкується телефонами з колегами та дуже переймається за своїх хлопців. Постраждалі перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Лікарі кажуть, найстрашніше вже позаду. Найскорішого одужання рятівникам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».